Виробничому підприємству у Смілі терміново потрібні різноробочі на ручну чистку овочів та ягід. Ми пропонуємо стабільну щотижневу оплату, гнучкий графік роботи, комфортні умови праці для осіб, що проживають за межами міста. Доставку до місця роботи. Зручне місце розташування. Знаходимось на території колишнього радіоприладного заводу. Звертайтесь за телефонами 067 524 55 86 Або 067 354 89 82.